Робоча стала другою після Воскресенської вулицею у Дніпрі, де з'явилися зручні платформи на трамвайних зупинках для маломобільних груп населення. Для людей з особливими потребами – матусь з візочками та літніх дніпрян. До платформ ведуть занижені заїзди, а ще вона викладена тактильною плиткою. Місцеві вже оцінили нові зручності. Зручний, удобний, хороший, світлий, прозрачний, все подобається. Дуже подобається, хороший, удобна, практична заїзд якраз для коляски, то, що мені актуально. На вулиці Робочі відкрили 9 трамвайних платформ із зупинками. Вони облаштовані навісами та місцями для очікування трамваю. У міськраді кажуть, місце для встановлення підвищених платформ обрали не випадково. Тут великий трафік машин і багато пасажирів на зупинках. Даний участок вулиця Робоча, він найсложніший в плані прохождення трамваїв, тому як тут достатньо великий угол. І нам важливо було тренуватися якраз от на таких серйозних уклонах в будівництві трамвайних платформ. На нових трамвайних зупинках, говорять в профільному департаменті міськради, також розмістять різні інформаційні матеріали для пасажирів. Зокрема, схеми руху трамвайних маршрутів, які курсують на Робочій. А згодом тут з'являться ще й електронні інформаційні табло. Вони сповіщатимуть час прибуття трамваю. Були замінені повністю остановочні комплекси в виді навісів. Підключені вони зараз до електроснабження. Вечером вони будуть освітлятися, чого не було. Відповідно, в подальшому на остановці, на стеклах будуть нанесені інформаційні знаки. Загалом цьогоріч у Дніпрі облаштували бюджетним коштом та за рахунок інвестора 130 зупинок. До кінця року планують встановити ще понад 30. У 2021 році їхню кількість збільшать ще десь на сотню. Альона Гребельник, Ярослав Засоба, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».